Начальник обласної поліції Олег Бех та його колега з прокуратури Максим Віхур на зустріч з активістами біля скандальної забудови не з'явились. Представники декількох громадських організацій стверджують, що силовики пообіцяли прийти та розказати, чому після виявлених порушень триває будівництво яхт-клубу біля Аркадії. Однак цього не сталося. Домовилися погоджену зустріч провести пізніше. Наступна дата публічної обіцяної комунікації – це 6 число на базі консультативної місії Європейського Союзу. Чи буде до 6 числа тут зведені якісь конструкції, проведені якісь будівельні роботи, ми можемо з вами здогадуватись. Станом на зараз продовжуються будівельні роботи і щоденно викликається поліція, і вони тільки в такий спосіб можна зупиняти роботи. Це неадекватно. Активісти нагадали, що проти забудовника ТОВ «Варда Плюс» відкрито декілька проваджень, як адміністративних, так і кримінальних. Також є дві справи у суді. Крім того, активісти повідомили, що у них є відповідь ДАБІ. Там дозволу на початок робіт не давали. На теперішній час повідомлення про початок підготовчих робіт, яке подано, не зареєстровано. І у ТОВ «Варда Плюс» немає жодних підстав вести тут будь-які підготовчі чи будівельні роботи. Нагадаю, забудовник стверджує, що на місці буде створений яхт-клуб із номерами відпочинку, спортзалами та елінгами. Натомість на таке будівництво існує судова заборона, але роботи тривають. Зараз юристи забудовника намагаються оскаржити заборону та оформити дозволи на висотний паркінг, незважаючи на те, що ділянка біля моря відповідна до зонінгу, передбачає розміщення лише рекреаційних споруд.